Вся в Харків. З нами на зв'язку Оксана Нечіпоренко, наша журналістка, «П'ятий канал». Оксано, вітаю, слава Україні! Героям слава! В зведеній заяві обласного управління поліції сказано, що з 24 лютого по 7 березня як мінімум 143 цивільні особи загинули від ракетно-бомбових ударів, а також під час боїв у Харкові та Харківській області. Жахлива цифра, насправді це третина всього загиблого цивільного населення по Україні, якщо я не помиляюся. Розкажи, будь ласка, як цю ніч пережив Харків, яка ситуація зараз, от в Сумах, наче як зараз відбувається евакуація, є дозвіл на гуманітарний коридор, подивимося, наскільки насправді вони, окупанти, дотримуються свого слова. Що у вас, є можливість зараз виїхати? Отже, я почну з ночі. Ніч минула відносно спокійно. За попередню добу, ще не можна сказати за попередню добу, бо там було близько 40 виїздів ДСНСників. Була велика пожежа на Салківці, де горіла 9-поверхівка. Там вигоріло вщент 27 квартир. Також в результаті роботи з-під завалів по місту було вилучено четверо загиблих. Отже, це що стосується саме ситуації за добу. Взагалі, за даними нашого, за даними Харківської облдержадміністрації, за цей період від початку агресії було розбито або пошкоджено 30 шкіл, 27 дитсадочків, 5 вишів постраждали. Тобто втрати такі досить значні. Щодо виїзду, вже за цей період виїхало із Харкова саме за допомогою Укрзалізниці 600 тисяч людей. Це дані, які надає у нас Олег Синігов, голова військової адміністрації обласної. Люди виїжджають також автівками на дорогах з Харкова. Є багато, дуже великі пробки. Тобто люди намагаються виїхати з-під обстрілів так, як вони взагалі це можуть. Хочу сказати ще щодо пошкоджень, то вчора стало відомо про те, що було пошкоджено будівлю Харківського художнього музею, де 25 тисяч експонатів зберігається. Це художнє мистецтво, живопис, графіка, скульптура, як українсько, російсько, західноєвропейського зразку. Там вибило вікна, з нас самі експонати не постраждали. Я поспілкувалася із директоркою художнього музею Валентиною Мизгіною. Вона повідомила про те, що вони спустили всі ось експонати до підвалу, там, де немає протягу. Зараз потребують робочих рук, плівки на те, щоб закрити, вистачить, а ось робочих рук не вистачає. Тобто ось на зараз така ситуація по Харкову. Оксан, скажи, будь ласка, я так розумію, ти кажеш, що 600 тисяч мешканців Харкова і Харківщини, вочевидь, виїхали. Чи зменшився уже потік людей на вокзалі? Тому що я так розумію, що там просто, вибачте, Армагеддон. Наскільки зараз інтенсивно курсують потяги? Чи дала Укрзалізниця додаткові потяги з Харкова? І про охочих виїхати з міста їх багато? Охочих виїхати так багато. Ось сьогодні вночі у нас вже стукали сусіди, які були до останнього, сиділи, але не витримали. Вони виїжджали вже, вочевидь, автівкою рано вранці, о 6 ранку виїхали. Щодо потягів, так, вони є, курсують потяги між Харковом та Полтавою. Це такі електрички, які швидкі. Звідти можна вже проїхати по тих напрямках, які є. Є потяги від Харкова до Дніпра, потяги з Харкова до Західної України з можливістю пересісти на ті напрямки, які потрібні людям. Тобто ось
така ситуація. Є ще інформація, що просто дуже багато людей зазвичай намагаються виїхати з першої платформи на другій та третій. Це така рекомендація від волонтерів та тих, хто був саме на вокзалі, виходити не на першу платформу, де зазвичай дуже багато людей, а йти вже на другу, третю чи четверту платформу, дивитися, стежити за потягами, і там можна виїхати досить швидко. Оксано, я ж сподіваюся, насправді, що виїжджають переважно жінки, діти і люди літнього віку. Оборонці в Харкові залишаються. Наскільки вони активні? Наскільки взагалі активна оборона міста? І що ти скажеш, наскільки взагалі місто захищене станом на зараз? Місто захищене, ми впевнені у наших оборонцях. Вони щодня рапортують про ситуацію, про те, як вони обороняють Харків. Тобто зведення ми отримуємо щодня по кілька разів на день. Я думаю, що ви чули про збиті 3 літаки над Харковом. Вчора під Харковом було ліквідовано російського генерал-майора Віталія Герасимова, який брав участь у Другій чеченській війні, анексував Крим. Тобто, і ось нині прийшов і знайшов свою смерть саме під Харковом. Тобто, нас працює і тероборона, працюють і добровольчі підрозділи, які приєдналися, працює поліція і, звичайно, наші ЗСУ, нас бережуть і наше ПВО. Оксан, і щодо гуманітарної ситуації в місті, я сподіваюся, ти нам з нами на зв'язку. Оксаночко, зараз відновлюємо зв'язок. Єдине, що скажу, слухайте, Харків – героїчне місто, справді. Ну, неймовірні люди, неймовірне місто, неймовірні захисники. Це просто справді, як Сталінград, як я не знаю, як ще назвати. І окупанти ламають зуби об це місто. Вочевидь, що вони бісяться, що не можуть взяти Харків. Це місто російськомовне, багато в чому російськомовне місто, це правда. Я сподіваюся, до речі, що після цієї війни багато харків'ян перейде на українську мову. Але ламають зуби росіяни об це місто, тому лютують, тому бачимо, що роблять. Вони просто знищують місто, знищують його культурні пам'ятки. От Оксана розповіла про те, що влучили в музей. Ну, власне, яка культура може бути в окупантів? Вони і своєї не мають, і чужу нищать. Особливо, звичайно, їх бісить культура українців, тому що вона має славетну історію. Коли ще були в Москві болота, у нас вже величаво, насправді всі дивувалися Софії Київській.